Старий Ульм, розташований на березі Дунаю у федеральній землі Баден-Вюртемберг. Вперше Ульм згадується наприкінці першого століття, а в 1181 році Фрідріх Барбаросса оголошує його вільним імперським містом. Тут розвивається торгівля і ремісництво. Процвітання міста, що в основному ґрунтувалося на експорті високоякісних тканин, припало на 15 і 16 століття. Розташоване на перехресті важливих торгових шляхів, що вели до Італії, місто було одним з найбільших у Німеччині, поступаючись за розміром тільки Нюрнбергу. Після реформації з 1530 року місто стало протестантським. Зміни торгових шляхів після відкриття Нового світу у 16 столітті та війни спричинили за собою поступовий занепад Ульма. Втративши у 1803 році статус імперського міста, Ульм увійшов до складу Баварії. Ульм відзначений у книзі рекордів Гіннеса як місто з падаючими будинками і як місто з найвищим шпилем, який прикрашає Мюнстерський готичний собор. Цей населений пункт також відомий як батьківщина легендарного та неординарного фізика Альберта Ейнштейна. Мобільну пожежну драбину, яка врятувала життя багатьом людям, винайшли саме в Ульмі. Це зробив підприємець Конрад Дітрих Магірус у 1866 році. Про життя у середньовічному Ульмі багато може розповісти квартал рибалок та шкіряників. Він побудований у гирлі річки Блау, яка двома рукавами проходить через квартал, а потім впадає в Дунай. Колись цю територію заселяли дунайські рибалки, шкіряники, моряки та миловари. Водяна сила забезпечувала також роботу млинових коліс. Тут панують традиційні для Німеччини фахверкові будиночки, звивисті вулички і численні кам'яні мости. Будинки були як житловими, так і робочими приміщеннями, об'єднаними в одне ціле. Більшість будинків кварталу стоїть просто на воді, тому квартал часто порівнюють з італійською Венецією. Місце біля проточної води було ідеальним для шкіряників. Шкури тварин обробляли і залишали висихати на галереях-балконах, що піднімаються на дерев'яних стовпах з мілководдя. Звичайно, життя колишніх часів мало небагато спільного з сьогоднішньою романтикою старого міста. Вулицями стояв жахливий сморід від гнилих шкур тварин. Але нині у кварталі рибалок затишно. В історичних будівлях розташовані невеликі готелі, сувенірні лавки, ресторани та музеї. Наприклад, у будинку Кезборера, побудованому приблизно у 1480 році, працює музей Сетра. Тут мешкали кілька поколінь родини засновників виробництва перших автобусів Сетра. У фахверковому будиночку 17 століття, який має назву «Вузький будинок», гостей вітає найвужчий готель в Ульмі. Відреставрована будівля має ширину всього 4 метри 63 сантиметри та довжину 16 метрів. У кварталі на важливу галузь економіки перетворилося також суднобудування.
Неглибокі дерев'яні човни коробчастої форми пізніше стали відомі як ульмерські коробки. Човнами перевозили товари в країни, розташовані далі по Дунаю. Підтвердженням колишньої слави човнярів є красивий будинок німецької Шонесхаус. В цьому фахверковому будиночку з 1533 року розміщувалася гільдія човнярів. Стіна фасаду прикрашена мальовничим настінним розписом, що зображує військові кораблі, які підходять до Белграда. Картина присвячена участі моряків Ульма у турецькій війні 1664-1718 років. Багато красивих будівель 15, 16 та 17 століть фактично мають частину своїх фундаментів у воді. Оскільки м'який ґрунт податливий, будівлі з часом осіли, і багато з них мають нахил, який надає кварталу типового шарму. Найбільш вражаючим є падаючий або кривий будинок Шіфесхаус. Це п'ятиповерховий фахверковий будинок, розташований на березі річки Блау, який з моменту свого будівництва в 1443 році нахилився на цілих 10 градусів. Головною причиною таких метаморфоз є корабельна деревина, що була основним будівельним матеріалом, яка витримує великі навантаження. Спочатку у Шіфесхаус зберігали улови риби, але в кінці 16 століття споруда була переобладнана під житловий будинок. У будинку розміщувалися на ніч капітани кораблів. Потрапити до будівлі можна було одразу з палуби завдяки тому, що судна могли пришвартуватися до неї впритул. Сьогодні в будинку розташовується найпопулярніший міський готель, внесений до книги рекордів Гіннеса як найкривіший у світі. Навпроти кривого будинку старий монетний двір Алте Мунс, побудований на початку 16 століття. Перший поверх будинку з дубової деревини облицювали цегляною кладкою, а у 1620 році над цегляними стінами звели двоповерхову фахверкову надбудову. Монетний двір знаходився тут до 1624 року. Потім будівлю переобладнали під млин та олійницю. Зараз будинок став туристичним об'єктом. З 1397 року в Ульмі існує традиція клятвених понеділків, урочистої обіцянки міського голови народу про дотримання законів і справедливості. Це пов'язано з появою міської конституції, офіційної угоди між патриціями і торговими гільдіями. Для здійснення клятвених понеділків на фундаменті старого королівського палацу першого століття у 1612-1618 роках було збудовано так званий будинок клятви – Шворхаус. Після будівництва Шворхаус ульмські бургомістри щороку передостанній понеділок липня звертаються до містян з балкона цього будинку, звітують про минулий період і присягають на вірність міському статуту. Шворхаус слугував насамперед як представницька будівля, яка демонструвала суверенітет імперського міста. На площі перед будинком клятви знаходиться чудовий фонтан Христофору Лікійському, який несе маленького Христа на плечах. Фонтан побудований у 1584 році. Ульм у середні віки був важливий як місце зупинки тут німецьких королів і імператорів в їхніх частих поїздках. Комплекс середньовічних будівель Кроне, Корона, слугував своєрідним заїжджим двором для монарших осіб під час їх подорожей країною. Складається комплекс з декількох будинків 14-16 століть. Визитівкою корони є мальовничий внутрішній двір.
Фахверк у перекладі з німецької ящикова робота. У середньовіччі був передовою технологією зведення швидкого та міцного житла. В основі житла каркас з дерева, що складається з вертикальних, горизонтальних та діагональних деталей, стійок, балок та розкосів. Як заповнювач фахверкових стін найчастіше використовували глиняний саман, коли глину змішували з соломою або очеретом. Щоб саман тримався в стіні, під нього готували плетену основу з тонких гілок. Заповнювачем стін також міг служити камінь або цегла. Щілини між заповнювачем раніше зашпаровувалися вовною, змішаною з вапном. Потім поверхню саману штукатурили вапняним розчином, а дерев'яний каркас фарбували. У фахверкових будинках поверхи виступають уперед один над іншим. Середньовічні зодчі використовували техніку виступів, щоб дощова вода стікала не на фундамент, а безпосередньо на землю. Вежа м'ясника Мецгету – ще одна падаюча споруда Ульма, яка на момент свого зведення у 1349 році була частиною середньовічної фортечної стіни. При висоті 36 метрів вона має майже такий же нахил, як і знаменита Пізанська вежа – 3,3 градуса. У середні віки вежа будувалася на заболоченому ґрунті, тому згодом стала нахилятися. Вважається, що назва будівлі пов'язана з підприємливим м'ясником, який змішував ковбасний фарш з тирсою. Дізнавшись про обман, розгнівані городяни замкнули недбайливого торговця у цій вежі. У 1480 році міська фортечна стіна була перебудована та перенесена до Дунаю. Мецгетум опинився всередині міста. Стара ратуша побудована в 14 столітті як звичайна торгова будівля. До того, як стати ратушею, тут з 1357 року була розташована лавка з продажу сукна. Ратушею будівля стала тільки в 15 столітті і з того часу не раз перебудовувалася і розширювалася, і саме тому вона має складну архітектуру з елементами пізньої готики та раннього Ренесансу. Завдяки пишному художньому розпису, що належить епосі раннього Ренесансу, Ульмська ратуша входить до списку найкрасивіших мерій Німеччини. На фасадах біблійні сюжети, сюжети римської та грецької міфології. З балкона, який називають Благовіщенським амвоном, зачитували смертні вироки. Астрономічний годинник виготовлений у 1520 році страсбурзьким годинникарем Ісааком Габрехтом. Фонтан Георга, який вбиває дракона, існує з 16 століття на місці середньовічного колодязя. Візитка міста – Ульмський готичний собор. Собором споруду називають тільки через її розмір, бо Ульм ніколи не мав ні єпіскопа, ні суверена. А відповідальний єпіскоп Євангелічної земельної церкви Вюртемберг, до якої належить церква, має резиденцію в Штутгарті.
Крім того, собор є церквою громади. На його будівництво, яке проводилося виключно за гроші місцевих жителів, знадобилося 5 століть з 1377 року по 1890 рік. Собор був освячений у 1405 році як католицький, але з 1530 року більшістю мешканців міста визнаний лютеранським. Ульмський собор найвищий у світі. Його шпиль сягає висоти 161 метр 53 сантиметри. На даху собору облаштовано один із найкращих оглядових майданчиків міста, потрапити на який може кожен охочий, подолавши 768 кам'яних сходинок. 5 порталів собору, оздоблені скульптурами біблійних персонажів та тимпанами з приголомшливим різьбленням по дереву та каменю. Як головний використовується західний портал. Він має тимпан із зображенням на тему створення світу та страшного суду. На одному з барельєфів Господь тримає в руках землю як обертову сферу. Таким чином, мешканцям Ульма в середні віки вже було відомо, що земля є кулею. Інтер'єр Ульмського собору встиг сформуватися до епохи відродження. Рельєф з розп'яттям в арці хорів було знищено за часів іконоборства, але пізніше закресленнями відновлено. Над аркою хорів собору знаходиться фреска 15 століття із зображенням страшного суду. Її площа 145 квадратних метрів, містить 130 фігур. Головний неф відокремлений від бічних колонами. Після реформації фігури на колонах головного нефа було видалено. Збереглися лише готичні консолі 14 століття з художнім різьбленням по каменю. Об'єм консолі створює волосся діви. В кінці 19 століття на консолі знову було встановлено монументальні постаті пророків та апостолів. Усього в соборі 5 органів, найбільший головний орган встановлений у центральному нефі в 1969 році. На одній з колон знаходиться рельєф, присвячений заснуванню собору. На ньому бургомістр Ульма з дружиною тримають макет церкви, основна частина якого лежить на плечах архітектора Генріха Парлера-старшого. З часів реформації церковні служби в соборі Ульма зосереджувалися на кафедрі центральної нави. Над амвоном знаходиться 20-метрове звукове покриття 1510 року. Опорна консоль та сходи кафедри з вражаючими деталями готичного мистецтва створені трохи раніше. Внутрішній простір собору прикрашають готичні вітражі. 6 вітражів збереглися з часів середньовіччя. Найстаріший з них зроблений у 1385 році на кошти гільдії ткачів. Стіни прикрашають розписи з одноголовими імператорськими орлами та двоголовими імператорськими орлами після коронації Сигізмунда як імператора в Римі у 1433 році. Нова версія імператорського герба була встановлена без видалення старого. В південному проході знаходиться рельєф з родовідним деревом Христа.
У соборі можна побачити восьмигранну купіль для хрещення, зроблену в 1474 році. Вона лежить на 4 левах. Купіль стоїть під балдахіном, який прикрашають скульптурні зображення 6 старозавітних пророків, 2 королів, герби імперії та курфюрстів. Дім причастя німецькою Закраментсхаус висотою 26,5 метра, датований 15 століттям. Він розташований на лівій арці хорів. Під зовнішніми сходами знаходяться фігури святих. На парапеті можна побачити 6 статуеток пап та єпіскопів. На стінах собору висять 133 щита мертвих різних розмірів та кольорів. За традицією, патриції Ульма вішали такі щити в міській церкві, коли хтось з їхньої родини помирав. Найстаріші з них є шматками пофарбованих дерев'яних дошок. З 15 століття форма щитів почала ускладнюватися. На них з'явилося оздоблення та різьблення по дереву. На кожному з них зображені середньовічні обладунки, щит, герб та шолом. Це найбільша колекція щитів Німеччини. У центральному вівтарі збереглося кілька оригінальних середньовічних віконних вітражів. Теми охоплюють біблійні події та перекази про святих. У 1521 році, після знищення іконостасу протестантами, у вівтарі було встановлено триптих роботи Мартіна Шафнера. У центральній частині коробі ми бачимо святе сімейство – Діву Марію з немовлям Ісусом та її матір Анну. У нижній частині зображена таємна вечеря. Цей вівтар інакше називають вівтарем Худса, на ім'я головного жертводавця, який узяв на себе витрати на створення цього витвору мистецтва. Головна коштовність собору – знамениті різьблені хори 15 століття. Для роботи брався темний дуб, який вимочувався у водах Дунаю протягом 150 років. В основі різьбленого оформлення лав лежить єдиний задум. На балдахінах над лавами розміщені рельєфні зображення персонажів Нового Завіту та святих. На північному боці чоловічої статі, на південній – жіночої. Нижче на спинках крісел виразані постаті старозавітних пророків. Самі сидіння прикрашені бюстами філософів стародавнього Риму та Греції. Ось уже 6 століття ведуть тут свій нескінченний діалог Сенека та Цицерон, Птолемей та Піфагор та інші. Навпроти античних вчених на лавах з південного боку зображені мудрі жінки давнини Сівіли. В соборі також демонструється оригінальна скульптура гробця 1852 року, яким прикрасили верхівку будівлі. Гробець є символом міста. Згідно з легендою, він показав будівельникам, як треба проносити довгі предмети через ворота, і місто було збудовано. Сьогодні Ульмський собор є найбільшою протестантською церквою Німеччини. Він може вмістити до 20 тисяч відвідувачів.
На площі перед західним порталом собору знаходиться левовий фонтан, який створений близько 1590 року. Фігура лева подвійна. З одного боку лев тримає щит з імперським орлом, а з іншого боку в лапах лева щит з гербом міста Ульм. Друга міська стіна була зведена незадовго до 1480 року прямо біля швидкої течії Дунаю. Зараз річка трохи відступила. Вежі у 1800 році наказав зруйнувати Наполеон. Для захисту від повеней дозволялося залишити лише нижню частину стіни. Зараз на стіні прокладено пішохідну доріжку. Гусину вежу Ганстум висотою 37,5 метра збудована у 1360 році. Вежа стала частиною середньовічного фортечного муру Ульма. Назва походить від часу, коли міських гусей проганяли через ворота вежі на гусячі луки. У 2002 році на Ганстум встановили годинник. Фонтан Ейнштейна відкрито у 1984 році на місці зруйнованого у Другу світову війну будинку, в якому народився майбутній Нобелівський лауреат. Незважаючи на те, що родина Ейнштейна переїхала до Мюнхена, коли тому було трохи більше року, жителі Ульма вважають його своїм земляком. Підставою скульптурної групи фонтана служить кістяк ракети – символ прогресу. Центральна деталь композиції – голова самого вченого з пустотливим виразом очей та висунутим язиком. Голова Ейнштейна знаходиться у раковині равлика, що символізує первинність і мудрість природи. Комплекс арсенальної брами та арсеналу Цайхаус вважається побудованим у перші роки 14 століття. Комплекс неодноразово розширювався. У 1667 році був зведений знаменитий будинок з левами. У 16-17 столітті внутрішній двір Цайхаус служив щодо міських зборів та оглядів війська Ульма. В арсеналі зберігалася зброя, архітектурні макети, частини міських споруд та навіть скарбниця міста. Комплекс був пограбований і значно пошкоджений у період воєн, остаточно зруйнований у 1945 році. Зараз проведено часткове відновлення арсеналу. Морська або водяна вежа німецької Зєтум – середньовічна вежа, яка у 14 столітті була частиною міського муру Ульма. Кам'яна споруда 20-метрової висоти тривалий час служила також водонапірною вежею, де у спеціальних дубових ємностях зберігалися стратегічні запаси води у разі ворожої облоги. Під кінець 19 століття необхідність у водонапірній вежі відпала. З того часу Зєтум є лише туристичним об'єктом. Поруч із вежею знаходяться ворота Цундертор.
побудовані в 1870 році в неоготичному стилі. У 1610 році на валу міської стіни Ульма були побудовані окопні будинки німецької Грабенгаусу. Це середньовічні казарми для розміщення воїнів, які слідкували за укріпленнями та оборонним ровом за муром. Звідси і назва будівель. Місто в той час зазнавало постійної військової агресії, тому потребувало значної армії. У 19 столітті всі будинки було продано у приватне володіння. До нашого часу збереглося 35 цих споруд. Історичний район біля водяної вежі має назву на перехресті Auf dem Kreuz. Більшість будинків цього колишнього кварталу ремісників зводилися до 1700 року, а окремі будівлі збереглися з 15-16 століть. Капела святого Себастьяна – найстаріша будівля в Auf dem Kreuz. Ця готична капела побудована у 1415 році. До 1532 року належала францисканській церкві. Фахверкова надбудова верхнього поверху була створена у 18 столітті та органічно доповнила вигляд капели. Зараз в будівлі міститься художня галерея.
Церква Святого Георгія була побудована у стилі неоготика на початку ХХ століття як католицька гарнізонна церква. Її відрізняє високий, майже 70-метровий мідний купол-шпиль. Неподалік друга гарнізонна церква, але вже протестантська, Святого Павла, яка з'явилася також на початку ХХ століття. Вона незвичайної форми і повністю виконана із рідкісного для культових будівель матеріалу – бетону. Дві циліндричні вежі заввишки 50 метрів нагадують бані сирійських церков. З іншого боку будівлі розташований неф округлої форми з хорами та органом. Біля входу встановлені бетонні статуї – це геральдичні символи Гогенштауфський лев і Вюртемберзький олень. Ульм був вільним імперським містом. Своїх громадян він захищав не лише стінами, а й складами запасів на випадок криз. Крім іншого, в цих сховищах зберігалося зерно, яке в разі потреби продавалося дешево населенню. Триповерхове зерносховище німецькою Конхаус побудовано в 16 столітті. Ренесансний фасад прикрашений у техніці графіто, яка нагадує кам'яну кладку. Будівля має хвилясті фронтони із заходу та сходу. Зараз Конхаус використовується для виставок та концертів. Нова будівля Нойабау є пам'яткою епохи німецького Ренесансу. Ця грандіозна споруда, зведена наприкінці 16 століття, була перш за все сховищем продуктів. У склепінних нижніх приміщеннях зберігалося зерно, сіль, фрукти та вино. Крім того, тут знаходились також представницькі приміщення, де збиралася Рада Ульма. У внутрішньому дворі проходили циркові вистави. В центрі двору – фонтан Хільдегат, названий на честь дружини Карла Великого. Він створений у 1591 році як нагадування, що Нойабау побудовано на території колишнього королівського та імператорського двору. Сьогодні будівлю займає головне поліцейське управління Ульма. Mama hat ein schönes Kleid für dich gestellt.
У колишній соляній коморі Зальцштаде, споруді 1592 року, зараз знаходиться музей хліба, що знайомить відвідувачів з історією випічки та мистецтвом приготування цього продукту в Німеччині. Поруч бічна пізньоготична стіна одного з найстаріших міських складів – Буксенштаде. Це будівля 15 століття, в якій спочатку зберігалися харчові запаси, а з кінця 16 століття – зброя. Сьогоднішній Ульм – це поєднання старовини та сучасності, де чудово співіснують фахверкові та готичні шедеври історії із сучасними спорудами зі скла та бетону. Darauf freue ich mich am meisten, weil wenn ich das mache oder auf dem Laufband mit Walking und so weiter, werde ich ja das Buch immer machen.